Доброго ранку, мої хороші. Ми з вами продовжуємо. У нас юніт 5 сьогодні, і я вам обіцяла, що ми подивимося про presence simple сьогодні, якусь цікаву тему. Я вам обіцяла другу схему від інших дієслів. То було дієслово «бути». Передивіться попередній урок «am is are». І попередній то був present continuous, а найперший. І тепер у нас урок по «I do», «I work», «I like» тощо, etc. We read a lot. Ми читаємо багато. Ось це read, це present simple. They have a lot of books. Вони мають багато книг. Це present simple. They read a lot. Це present simple. I like ice cream. Мені подобається морозиво. Це present simple. А ось це present continuous. Він прямо зараз їсть морозиво. І he likes ice cream. І мені подобається морозиво. Це present simple. They, оці слова, read, he likes, I work, тощо, це present simple. І ви бачите, що він, вона, воно приєднують в закінченні с. Він читає, вона читає, воно читає. Але я читаю без закінчення с. Ми читаємо. Ти, ви, ю, це ти і ви. Читаєте, і they, вони читають. І так само з будь-яким іншим дієсловом, окрім дієслова бути. He, she, it, reads, likes, works, lives, watches, does, has. Бачите, усюди закінчення с. Там, де I, we, you, they, у вас жодного закінчення ніде не буде. І треба запам'ятати. Він працює, works. Вона живе, lives, it rains, etc. тощо. Тобто, я працюю в магазині, I work in a shop. Але якщо my brother, то буде works, наприклад, in a bank, а не my brother work. Не можна work казати. Lucy lives in London, тому що це вона, she, має бути закінчення си, ось у нас згідно таблички. Her parents live in Scotland, її батьки живуть у Шотландії. Має бути live, тому що це вони, they. Бачимо так звана перша форма. Дієслово без закінчення с. It rains a lot in winter. Дуже часто йде дощ. Rain має бути закінченням с, тому що he, she, it – це закінчення с обов'язково. I have, я маю, а he, she, it – він, вона, воно має, це буде has. Хто enjoy, що робить has a shower every day? Spelling, орфографія, закінчення ес, а не просто с, ми пишемо після. С, sh, ch. Pass, passes, pass це проходити, passes він, вона, воно проходить. Study закінчується на y, перед ним приголосна, то тоді y ми викидаємо, ставимо на його місце i і додаємо es. Studies, я навчаюсь, наприклад, I study, але він навчається, he studies. Ось це з закінченням с, отут усюди, це буде третя особа однини, він, вона, воно. Ось це перше слово, це або інфінітив, починати, робити, навчатися, або I, we, you, they. Бачите, воно ж без хвостів. Я, ти, він, я, ти, він, вона, воно буде з reads, а я, ми, ти, ви і вони будуть без нічого. Бачите, read. Do – робити, does – робить. Finish – закінчувати. Finishes – закінчує. Бачите, try – tries – намагається. Намагатися – намагається. Go – іде, їде. Go – іти, їхати. Goes – іде, їде. Watch – спостерігати. І закінчення «е» – спостерігає. Подивіться, у вас чорним виділяється закінчення, яке ви додаєте в «він», «вона», «воно». І виділяється, чому ви його додаєте, теж чорним. Тому що тут «y» – перед ним приголосна. Тут «о». І, значить, буде і с додаватися, але чомусь я не бачу цього правила тут. І ось вони йдуть отак от паралельні. Ці три правила. Перше правило, друге правило, третє правило. Перше правило. Додаємо і с після SSHCH, змінюємо Y на I і S після в слові, якщо у нас йде кінцева Y перед ним приголосна. І третє правило, тут написано просто also, також, якщо слово закінчується на O, ми ставимо закінчення ES, він, вона, воно. Секція MB ми вживаємо навіщо present simple? Для речей, які є правдивими загалом, або для речей, які стаються іноді, або постійно, all the time. Мені подобаються великі міста. Твоя англійська є хорошою, ти спілкуєшся дуже добре. Том працює дуже наполегливо. Він починає о 7:30 і закінчує о 8:00 ввечері. Земля крутиться навколо землі. Ми робимо багато різних речей в наш вільний час. Це коштує багато грошей, щоб побудувати лікарню.
I like big cities. Your English is good. You speak very well. Tom works very hard. He starts at 7:30 and finishes at 8 o'clock in the evening. The earth goes around the sun. We do a lot of different things in our free time. It costs a lot of money to build a hospital. Succession. Always, завжди, never, ніколи, often, часто, usually, зазвичай, sometimes, іноді, це present simple. Sue always gets to work early. Sue завжди дістається роботи рано. I never eat breakfast. Я ніколи не їм сніданок. We often go away at weekends. Ми часто виїжджаємо на вихідні. Mark usually plays football on Sundays. Mark зазвичай грає футбол в неділю, понеділю, щонеділі. I sometimes walk to work, but not very often. Я іноді йду пішки на роботу, але не часто. Тепер ми подивимося, де ви поставите закінчення с, а де просто ес. Ставте на паузу, робіть вправи, і зараз ми з вами подивимося, як у нас це все діло получилося. I read, але she reads. I think, але he think с. Ось таке у вас має получитися. Він думає. Зараз вам збільшу ось. А it, I fly, але it flies. Закінчується нова, перед ним пригласна. Значить, буде ось такий flies. I і s закінчення згідно правил. Dance, he dances. Має бути закінчення ось таке с. Це з попереднього року у нас. She, що робить? Вона має, she has, тому що he, she is закінчення с. І так само it finishes закінчення і s, тому що скупчення приголосних sh. Тепер ставте на паузу вправу номер 2. Я її поясню. Закінчіть речення про людей на малюнках. Використовуйте eat, їсти, go, іти, їхати, live, жити, play, грати, ще одна play, грати і sleep, спати. Має п'яно, має фортепіано, значить he plays the piano. Він грає на фортепіано. Ось тут стати на паузу, і зараз ми перевіримо. Тож, they in a very big house. Оцей малюнок, значить вони там живуть. They live. Закінчення с не буде, тому що це I, we, you. A lot of fruit. Ось фрукти. Це дівчинка, вона. She eats. Вона їсть. В четвертому у нас буде tennis, і це хлопець, значить він грає. He plays. Якщо в п'ятому їх двоє, вони відвідують кінотеатр багато, виходить часто, так? They go, вони ходять to the cinema a lot. І 7 годин на ніч він, напевне, спить. He sleeps. Закінчення си, тому що це він. Ось так у вас має бути. He sleeps 7 hours a night. Hours, пам'ятаємо, читається без H. 5.3. Закінчіть речення, користуючись boil, кипіти, close, зачиняти, cost коштувати, є 2, like любити, like знов любити, meet зустрічати, open відчиняти, speak розмовляти, teach навчати і wash мити. Ну, давайте робити. Maria speaks four languages. Марія спілкується 4 мовами. Чому? Тому що Марія хіше і закінчення с. Тепер це все ставте на паузу тут. Робіть самі, і ми зараз перевіримо. Тож, the shops in the city center usually що роблять? Open, тому що вони відчиняються at 9 o'clock in the morning, о 9 вранці. The city museum, так як музей це він, значить закінчення ES closes, зачиняється о 5 годині in the evening, at 5 o'clock. Тіна is a teacher. Тіна – вчитель. She – що вона робить? Навчає. She teaches. Закінчення ES, тому що CH – і це вона. Mathematics to young children. Викладає математику малим дітям. My job is very interesting. Моя робота є дуже цікавою. I – meet. Я зустрічаю, я знайомлюся. A lot of people – з багатьма людьми. Peter's car is very dirty. Машина Пітера дуже брудна. He never, він ніколи її не миє. Washes. Закінчення ES, тому що скупчення приголосних SH і тому що це he, він. Сьомому, food is expensive. Їжа є дорогою. It, вона, costs, коштує. Закінчення с, тому що це it. A lot of money, багато грошей. Shoes are expensive. Взуття є дорогим. They є, так як це вони, то буде cost, а не с. Cost a lot of money. Water, вода, це вона, значить буде закінчення с, закипає, boils at 100 degrees Celsius, 100 градусах Цельсія.
Лора and I are good friends. Лаура і я хороші друзі. I, я люблю її, а вона любить мене. Likes, тобто це вподобати. Я подобаюсь їй, а вона подобається мені. Навпаки. 5.4. Напишіть речення з цими словами. Користуйтеся right form of the verb, правильною формою дієслова прибувати, прибувають. Це I, we, you, they тут буде. Я, ти, ви, ми і вони. Arrives, закінчення і s матиме he, she, it. Збираємо. Сьюзі, завжди, always. Тому що прислівник частотиви, це називається як часто, іде перед головним дієсловом. She always arrives early. Тому що це вона. Стати на паузу, пробуйте зібрати. Поїхали. Я ніколи не ходжу до кінотеатру. I ставити never спочатку, а вже потім позначне дієслово. Never go to the cinema. Мартіна завжди працює наполегливо. Мартіна always works hard. Закінчення си, тому що це вона. Children usually like chocolate. Дітям завжди, зазвичай, подобається шоколад. Закінчення сина буде, тому що це вони. Jackie always enjoys parties. Закінчення си, тому що це Джекі, вона. Вона завжди, Джекі, завжди подобає, насолоджується вечірками, їй подобається вечірки. I often forget people's names. Це не те закінчення, це апостроф си, так званий genitive case, присвійний відмінок. Їх є два в англійській, а не як в українській. Відповідно, common case і genitive case. Загальний відмінок і присвійний. Апостроф с – це не наша тема. Тут взагалі немає ніякого закінчення, тому що це I, я часто забуваю імена людей. Sam never watches TV. Закінчення ES, скупчення приголосних TCH, і це він, значить буде ES. Sam ніколи не дивиться телевізор. Ми зазвичай маємо обід вечерю о 7:30. We usually have dinner at 7:30. І Kate always wears nice clothes. Clothes читається без закінчення ES, але ми його пишемо. Kate завжди носить хороший одяг. Тепер давайте подивимося на 5.5. Напишіть речення про вас, користуючись цими always, never, often, usually, sometimes. Наприклад, я зазвичай дивлюся телевізор увечері. Yes? А як ви напишете? Ось, наприклад, I sometimes read in bed. Я іноді читаю у ліжку. I often get up before 7 o'clock. Я часто прокидаюся до 7 години. I never go to work by bus. Я ніколи не ходжу, не їжджу на роботу автобусом. І я зазвичай drink two cups of coffee in the morning. Зазвичай п'ю дві чашки кави вранці. Ось на тому все. Пробуйте виконувати ці завдання самостійно і можна кидати в чат. Ми будемо перевіряти це все діло. Ми це діло. Сьогодні я запрошую вас на відкритий урок в суботу. 10.08 о 18.00, коли ми будемо з вами робити всі гуртом Present Simple. До зустрічі. Якщо є якісь питання, запитуйте. Пока.